У нас зараз знаходиться ПТРК НЛАВ, протитанковий ракетний комплекс. Найефективніше, найпростіше та найзручніша зброя в руках піхотинця для знищення легкоброньованої, важкоброньованої техніки та інженерних споруд ворога. Зараз я покажу, як вона приводиться в бойове положення, правила безпеки, технічної експлуатації та безпосередньо роботи з нею. З заводу випускається ПТРК, ракетний комплекс, у захисному тубусі. Саме перше, що нам треба для того, щоб дістати ракетний комплекс, є пломба, яку ми зриваємо. Далі саме у цьому тубусі, у кришці, у нас знаходиться акумулятор. Ми відстягуємо фастекси та дістаємо акумулятор. Дивимось. Акумулятор і інструкція до нього. Наразі акумулятор відкладаємо. Проти годинникової стрілки викручується кришка. Кришку відкидаємо, кришка нам більше не знадобиться. Далі ми дістаємо ракетний комплекс. Якщо переміщення до позицій, бо на невеликі дистанції, ми транспортуємо в транспортно-ровочному тубусі. Це захист для ракетного комплексу. Якщо ми вже дістали з тубуса, назад ми вже не засовуємо. Далі, як саме відкривається цей захист? Так само є два фастекси. І просто відкривається. Вони теж нам не потрібні. І дістаємо саме ракетний комплекс. Отак виглядає ракетний комплекс, повністю без захисту і готовий до експлуатації. Найперше, що ми дивимось, технічна справність цього засобу. У нас повинні бути герметично запаяні всі заглушки, без пробиттів, без сколів, без дірок, так само і ззаду. Всі заглушки мають бути повністю герметичні на своїх місцях. В технічному стані НЛАВ має бути теж цілий, без пробиттів. Кришка спускового механізму теж повинна бути в нормі. І саме приціл теж має бути на місці. Якщо якась технічна несправність ракетного комплексу, ми його не використовуємо в жодному разі. Бо, по-перше, це життя бійців. Ми відкладаємо його і забуваємо, що він у нас є. Як ми приводимо в бойове поводження саме цей ракетний комплекс? Ми дістаємо акумулятора. На акумуляторі є два фіксатори, які ми зажимаємо і в направляючі вставляємо. Далі просто б'ємо до характерного щелчка. Все. Вилізли фіксатори, акумулятор став на місце. Далі приціл. Нажимаємо теж на цю заглушку і дістаємо приціл. Далі. Ця панель управління, на ній у нас розташовані два флажка. Безпосередньо на позиції перед самою стрільбою, оцінюючи бойову ситуацію, ми робимо вибір, яким типом заряду ми працюємо і на якій дистанції заряд має взвестись. Перший флажок, на якому є помітки 20 метрів, 100 метрів. Відповідає, через яку дистанцію після виходу з труби взведеться магнітний детонатор. Ціль, яку ви хочете уразити, якщо по направленню до неї є якісь металеві споруди, підбита ворожа техніка або щось інше, виставляється дальність взведення детонатора для того, щоб заряд працював по цілі, яку хочете уразити ви на даний момент. Далі є два режими стрільби. В стандарті установлено, знаряд взривається над ціллю і пускає кумулятивну струю вниз. Другий темп стрільби – пряме попадання у ціль, пряме ураження. Залежачи від бойової ситуації, перед самим пострілом вибираємо темп стрільби. Далі є два упори для стабільної стрільби. Ми відгибаємо один упор та другий. Він також регулюється. Береться за ручку
підіймається на плече, один упор ставиться в плече, другий в грудь. Одна рука береться за першу ручку, друга рука береться за другу ручку, там, де є безпосередньо запобіжники, взвод та сама кнопка пострілу. Зараз я покажу, як що працює. Зараз акумулятор зніму для техніки безпеки. Коли ми провели бойове поводження і зафіксувалися на цілі, знімаємо один запобіжник, знімаємо другий запобіжник. Коли ціль у нас в прицілі, зафіксували захват цілі, 2-3 секунди, не відпускаючи постріл. Викинули, втекли. Все. Якщо ціль нерухома, будь то танк, БТР, що завгодно, ціль нерухома, цілимось у середину цілі. Яким би типом заряду ми не вистрілили. Якщо то є танк, цілимось у середину під башту. Все. Комп'ютер далі сам направить ракету куди треба. Якщо ціль рухома, не виходячи за корпус цілі, цілимось у сторону переміщення цілі. 2-3 секунди ведемо, постріл. Викинули, втекли. Все. Якщо відбій пострілу або бойова ситуація не дозволяє зробити в зворотньому порядку. Запобіжник другий червоний став на місце, запобіжник перший, взяли, вийшли. Це все, що треба знати про ракетний комплекс NLAW. Тепер як то буде виглядати безпосередньо у бойовому положенні. Ще раз поясню. Підняли на плече або на інженерну споруду. Ми оцінили бойову ситуацію, побачили, що є ціль, готові стріляти. Зняли перший запобіжник, зняли другий запобіжник, захватили ціль, 2-3 секунди, постріл. Все. Це найефективніша і найпростіша зброя у руках піхотинця для ураження броньованих цілей та інженерних споруд.